Всім привіт! В цьому відео хочу розповісти, як працює торрент. Можливо, хтось не знав, бо дуже багато людей користуються ним, а правил користування деяких не знають. Отже, ось такий значок, якщо ви знаєте, значить ви використовуєте торрент. Значить, як працює торрент? Є файл, його кидають або на сайт трекер, який видає список файлів. Тобто для цього потрібен файл, програма торрент. Тобто програма торрент, вона являється клієнтом. За допомогою цієї програми створюється список, і цей список закидається на сайт. Цей сайт, як я вже говорив, є трекером. З нього ви скачаєте, так би мовити, трек, список файлів, які вам потрібно завантажити. Як відбувається закидання на цей сайт? Тобто це сайт BitTorrent, зазвичай на нього закидають. Але можна показати, відкрити, можна так сказати, створити торрент на файл, який знаходиться у вас на комп'ютері. Але щоб цей файл був доступний постійно, ваш комп'ютер повинен бути ввімкнений постійно. Отже, є у нас сайт, ви зайшли на сайт, ну, зазвичай це відбувається, ви щось шукаєте, і у вас є посилання скачати торрент. Ви натискаєте, і у вас скачується сам список із сайту. Після цього, ось, наприклад, ви збираєтеся скачувати. У нас є список. Ми по списку цьому скачуємо файли, ті, які нам потрібно. Коли у нас іде скачування, ми скачуємо тільки з сайта або з комп'ютера, де знаходиться файл, тобто сервера. На даний момент це сервер, той, який надає нам цей файл. Після того, як додається ще одна людина, вона може скачувати одночасно із сервера і з вашого комп'ютера ті частинки того файлу, що ви вже скачали, тобто якщо він качає той самий файл. Коли з'являється третя людина, яка скачує той самий файл, вона скачує вже з трьох міст. Із сервера, з вашого комп'ютера і з комп'ютера другої людини. Тобто це зручно тим, що різні частинки файлів качаються з різних комп'ютерів, незалежно від їх швидкості. Тобто сервер якийсь може бути повільним, і ви з нього будете довго качати. Можливо, ваш комп'ютер, з якого третій клієнт качає, швидше, а можливо, другого клієнта ще швидше. Таким чином, десь якісь частинки швидше закачуються, і от система іде, перерозподіляє, передає ці файли по протоколу BitTorrent. Отже, якщо додається ще один, я думаю, вже зрозуміло, він буде качати з чотирьох міст. Далі, ви при роботі із торрентом можете почути ось такі назви. Ну, торрент трекер, я вже говорив, це сайт, на якому ми беремо список. Тобто завантажити торрент, скачуємо, і на ваш комп'ютер завантажується цей файл торрент, після чого ви його запускаєте за допомогою програми клієнт. Торрент клієнт – це і є програма, з якою ви працюєте. Сіди – це ті комп'ютери, які вже завантажили цей файл. А піри – це комп'ютери, які ще на 100% не завантажили ці файли. І ось таке поняття є «сідується». Тобто ви бачите, ви вже завантажили файл, але вам пише, що він ще сідується. Що це означає? Це означає, що хтось зараз, в даний момент, і не одна людина може качати з вашого комп'ютера той файл. Тобто грузити ваш інтернет, ваш комп'ютер і так далі. Ну, такі правила торрента. І тому там є обмеження завантажень. Тобто, чому торрент найдужче викачує, можна так сказати, інтернет з нашої мережі, і другим комп'ютерам недостатньо інтернету, тому що встановлюється безперервний канал зв'язку, через який передається цей файл. І таким чином інтернет використовується на
на всю. І ми таким чином в програмі можемо обмежити завантаження і відвантаження. Завантаження – це ви завантажуєте на свій комп'ютер, можете трошки зменшити швидкість, щоб інші мали доступ до інтернету нормальний. І можете обмежити відвантаження, щоб інші качали з вашого комп'ютера з меншою швидкістю і таким чином не грузили ваш комп'ютер. Значить, далі. Є ось такі торрент-клієнти найпопулярніші. Ну, найпопулярніші з них це uTorrent. В основному ним і качають. Інші є у них якісь недоліки. Тобто перший, самий такий розповсюджений і найчастіше використовується. Коли ми скачуємо файл із сайта трекера, тобто от трекер скачуємо, от файл із списком файлів, які нам треба завантажити, він повинен мати ось таку назву, тобто в нього повинно бути розширення торрент. Перше у нас фільм, це буде назва, ну, наприклад, там жив-був пес, крапка, торрент. Там Термінатор.торрент. Якщо він заканчується на .exe, наприклад, то це вже не файл торрента, це вже виконувана програма. І можливо ця виконувана програма це є вірус. І тому ви, коли ви клацаєте на сайті трекер, коли у вас відкривається діалог куди зберегти, знизу ми бачимо ім'я цього файлу, а знизу тип. Якщо тип у нас .torrent заканчується, то значить це все нормально. Якщо .exe, або буває навіть .rar, тобто ви архів розпакуєте, а там крім торрента ще куча всього, чого не потрібно. Тобто ви повинні запустити іменно оцей файл, який заканчується на торрент. Ну, ось і все. Як працювати з торрентом, я гадаю, не потрібно розказувати, тому що в інтернеті дуже багато цієї інформації. Це відео було направлено для того, щоб зрозуміти, як працює насправді торрент. І коли ви завантажили, що за допомогою торрента іде відвантаження з вашого комп'ютера, і з вашого комп'ютера зараз качають. А якщо у вас комп'ютер не зайнятий, будь ласка, можете, ну, з точки зору етики використання торрента, дозволити це. Це не означає, що до других файлів буде доступ. Тільки до цього файлу, до його частини. Якщо у вас завантажений зараз комп'ютер, ви можете видалити і не дозволяти сідувати той файл, тобто роздавати. Дякую за увагу, підписуйтесь, можливо буде щось цікаве для вас.